Вітаємо всіх президентів та всі сосни. Не знаю, як ви, а мені все більше здається, що ми мандруємо на машині часу. Відчуття таке, що з кожним новим святкуванням Дня Незалежності часів Володимира Зеленського країна повертається до часів Петра Порошенка. Судіть самі. Якщо передивитися кадри військового параду у 2018 році, а це був найбільший парад часів п'ятого президента, то там можна побачити крокуючих хрещатиком поляків, американців та інших натовців. Хрещатиком крокує правопроносна група Збройних сил Республіки Польща. Танки. Та іншу техніку. Призначений для прикриття військ та об'єктів від повітряного противника, а також для боротьби по наземному. І якщо передивитися кадри військового параду 2021 року, там знову можна побачити крокуючих хрещатиком поляків, американців та інших натовців. Підрозділ Збройних сил Сполучених Штатів Америки. На параді їх представляють військовослужбовці 81-ї страйкерської бригадної бойової групи армії Сполучених Штатів Америки. Знову танки. Центром Києва рухається підрозділ танків 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. У складі підрозділу, який ви зараз бачите, танки «Оплот» та модернізовані «Булати». Та знову військову техніку. Ви із бронетехнікою противника, а також призначені для ураження наземних споруд та літальних об'єктів на малих висотах. І це при тому, що лише рік тому Володимир Олександрович називав військовий парад нічим іншим, як атракціоном для киян та гостей столиці. А наша військова техніка сьогодні на сході. І я впевнений, що саме так і має бути, бо танки, бронетранспортери, літаки – це не атракціон для киян і гостей столиці. І риторика Зеленського за останні три роки дуже сильно змінилася. Якщо фактичним його гаслом перед виборчою кампанією було сумнозвісне просто припинити стріляти та сойтись десь посередині, то треба говорити все дуже просто. Як, що ви хочете? Ваші умови, чого ви к нам прийшли? Написали пункт. Що треба? Що треба, ребята? От ваші пункти. Потім би я взяв ці пункти. Чесно говоря, мир то треба на наших умовах. Потім сказав, смотрите, а от наші пункти. Десь посередині би сошлись. То зараз він говорить про нарощування військової міці України як про цілком належну річ. Антонов будує для держави три літаки. Для армії будують гвинтокрили на українських лопатях. Цьогоріч будуються нові танки. Сильна країна відроджує воєнно-морський флот, воєнно-морські бази і будує корвети. Сильна країна – це країна, яка приймає ракетну програму на 10 років. Погодьтеся, коли говориш про нові танки, корвети та ракети, це зовсім не миротворча риторика про перестать стріляти та сойтись посередині. Це войовничий наратив. Парад військ – це демонстрація сили та, хочеться вірити, рішучості цю силу застосувати. А запрошення та прийом Вселенського патріарха – це той ще подразник для росіян. Архієпископ Константинополя Нового Риму і Вселенський патріарх Варфоломій. Його святість прибув в Україну із кількаденним пастирським візитом. І разом із президентом України Володимиром Зеленським патріарх взяв участь у ветеранському форумі. Також спільно із митрополитом відбулися багато важливих зустрічей. І такого не було за Порошенка. І хоча ще багато чого з трирічної давнини Володимир Олександрович вперто повторює, як то бажання зустрітися з Путіним, попри зневагу до нього останнього, дещо в діях змінилося. В тому числі визнання того, що війну з Росією не можна просто так закінчити, якщо це, звичайно, не повна капітуляція на російських умовах. У зв'язку з цим в мене питання.
У 2019 році Зеленський щиро не розумів, про що казав, чи свідомо брехав. І друге питання. Коли Володимир Олександрович вибачиться перед українцями та політиками, яких він обрехав, звинувативши в тому, що вони не хотіли закінчення війни? Розумію, що питання мої риторичні, але не втомлююся їх повторювати, бо вони правильні. А ще хочеться подякувати Володимиру Володимировичу Путіну за те, що його одержимість ідеєю відновлення імперії з будь-якого невігласа на посаді українського президента робить лютого українського націоналіста. А в Миколаєві святкування 30-річчя Незалежності відбулось своєю чередою. Серед святкових заходів – підняття найбільшого в області державного прапора. Добре, що ніщо не впало та жоден «Лексус» не постраждав. Масштабний автопробіг, марш єднання та святковий концерт на Соборній площі – все, як належить на день народження. І все це на тлі багаточисленних скарг містян на погану якість водопроводної води та результатів перевірки Державної аудиторської служби управлінь та департаментів виконавчих органів міськвиконкому. Кажуть, там дуже цікаво є, багато порушень та незрозумілих витрат бюджетних коштів. Хотілося б почути пояснення від міських чиновників. А тим часом в Афганістані відбувається ескалація насилля. В Кабулі сталося декілька терористичних атак, внаслідок яких загинуло понад сотня афганців та понад десяток американських військових. Відповідальність за них взяла на себе організація «Ісламська держава Іраку та Ліванту» – ІДІЛ. І чим далі, тим ситуація буде гірше. І невідомо, чи не спровокує вона міжнародну кризу, гіршу за сирійську. Бо Росія не втратить шансу посилити свій вплив в цьому регіоні та послабити Європу та Сполучені Штати. Нам всім слід чекати на захопливі часи. За цим кланяюся. Побачимось!